за декілька хвилин на базі відпочинку «Лотос» Коблевського узбережжя Миколаївської області розпочинається міжнародний турнір з дзюдо серед юнаків, юніорів, молоді та дорослих спортсменів. Участь у цих змаганнях беруть понад 1000 атлетів як з України, так і з Республіки Молдова. Більшість спортсменів, тренерів, суддів та батьків юних атлетів дістались місця змагань за день-два до їх початку. Адже побути наодинці з природою випадає не дуже часто. Тим більше, відкритий купально-морський сезон наприкінці травня. Сонячна погода та чисте і доволі тепле море лише додавали бажання спочатку зануритись у морські глибини, а потім погрітись на пляжі. Сама ж база «Лотос» привітно зустріла своїх гостей. В умовах абсолютного комфорту і спокою вони відпочивали на території пансіонату. Побутових проблем для спортивних делегацій також не існувало. Звісна річ, зробити все по максимуму можна було лише за умови плідної співпраці як організаторів змагань, так і керівництва Березанської райдержадміністрації і Коблевської сільської ради. Ну і, звичайно, підтримки топ-менеджменту бази відпочинку «Лотос». Конечно, это подрастающее поколение наше, наша гордость. Это защитники нашей страны, нашей Родины. Уже лет через 10 это будут защищать нас с вами, нашу страну. Будут, многие из них попадут в силовые структуры. Они уже будут подготовленными воинами физическими, будут сильны духом. Это много значит. І ці змагання – це ті ластівки, які повинні до нас залітати кожного року і не на один раз, а за літо повинні по декілька разів ми повинні проводити такі змагання, що є і об'єднуючим фактором, і фактором реалізації тих наших програм розвитку цього регіону. І взагалі, мабуть, це той фактор, який тільки принесе позитив. Сьогодні ми, проводячи цей турнір на березі в Коблево, все-таки хотілося б, щоб підняти дух патріотизму. От, дітей залучити до того, що це тут і дівчатка борються, і хлопці, мужчини, яким 2007 рік народження. Це діти маленькі, але вони повинні знати, що вони повинні бути захисниками своєї сестрички, своїх батьків, своєї країни, України. Ну, ми благодарні руководству бази «Лотос», які предоставили свою базу, зробили для наших дітей безплатно. Це ви знаєте, як будто ми в старі добрі времена. Зробили питання, правий сектор знайшов можливість обезпечити безплатним питанням дітей. Обеспечили проживанием бесплатным. Здесь шикарные, говорится, возможности для проведения соревнований. Я лично не знал, что здесь прекрасная база, 30 метров моря. Спасибо руководству нашей области, спасибо народным депутатам, которые пошли нам навстречу. Театрализованное урочистое открытие змагань було насичене патріотичною тематикою. А як інакше? Адже і артисти, і спортсмени з наставниками, і батьки атлетів, і керівники адміністрацій живуть і працюють у дуже складних умовах військової агресії сусідньої країни. У такий час різноманітні спортивні та мистецькі заходи, як і перемоги на фронтах, додають серйозного позитиву. А пісня, як і танок, завжди були об'єднуючим фактором, в тому числі і в еру безстрашних лицарів, які мужньо захищали свою вітчизну від ворога. Перемога лицарів світла над посланцями темряви завершилась виступом артистів Березанщини,
які потішили учасників змагань своїми талантами. А потім розпочались, власне, турнірні баталії. Баталії за мир, адже саме миру присвячені двобої на татамі. Відповідна і назва турніру. Во-первых, турнір і носить название міжнародний турнір «Мир». Цель турніра – доказати, що діти призивають к миру. Значить, і вторая задача – это оздоровить їх. Поэтому два в одном мы выбрали вот это рассвечивание вместо Коблева. Да. И вот показало, что детское веселье, радость, счастье мы увидели в их глазах. Значит, мы не ошиблись в проведении выборе этого места. Понад 1000 вихованців 26 спортивних шкіл з Миколаївської, Одеської, Херсонської, Київської, Кіровоградської, Черкаської, Дніпропетровської, Волинської, Полтавської областей, а також Республіки Молдова та Придністровської Молдовської республіки виборювали трофеї присвяченого миру турніру. Умови змагань – великий спортивний комплекс, три татамі, сучасні роздягальні зі всіма зручностями лише сприяли високим спортивним результатам. І більшість атлетів були налаштовані тільки на перемогу. Едуард, ти приїхав на ці змагання задля чого? На який результат розраховуєш? Я рассчитываю на результат занять первое место, ну или просто побороться, поучаствовать, набраться опыта. Готувався? Так. Тренувався? Так. Знаєш своїх головних суперників? Так. Раніше вигравав подібні турніри? Ну так, третє місце. На що розраховуєш на цих змаганнях? На який результат? Я хочу, щоб виграти і займати перші місця. Віталій, на який результат ти розраховуєш на цих змаганнях? Перше місце. Велике. Знаєш своїх головних суперників? Ні. А раніше брав участь в подібних змаганнях? Так. З яким успіхом? З добрим. Які виборював нагороди? Перше, друге. Один раз проігрував, ніяке місце не займав. Звичайно, бажаємо тобі перемоги і на цих змаганнях. Дякую. Що ти хочеш завоювати на цих соревнованиях? Який результат тебе устроїть? Мене устроїть результат першого місця і по дівчатам, і по мальчикам. І по мальчикам? Ти будеш ще по мальчикам виступати? Так. Да. Ти віриш в свої сили? Да. По мальчикам, по девочкам понятно. По мальчикам. А ты раньше боролась с мальчиками? Да. На соревнованиях? Да, боролась. С каким успехом? С хорошим. Первые места занимаю. Ну, мы тебе желаем побед и по девочкам, и по мальчикам. Данила готовится. Богдана, на який результат на цих змаганнях ти розраховуєш? Що хочеш вибороти? Медальку. Яку? Перше місце. Золоту? А віриш в свої сили? А знаєш своїх головних суперниць? Да. Таня, на який результат ти розраховуєш на цих змаганнях? На перше місце і на побіду. Попередні турнірні двобої проходили по-різному. Хтось здобував дуже швидку перемогу, а іноді, задля визначення найкращого, доводилось боротись тривалий час. Все залежало від майстерності спортсменів. І не тільки. Адже іноді на передній план виходила так звана вольова підготовка. Тобто психологічна впевненість атлета у своїх силах. За рівнею технічної та тактичної підготовки саме ця якість надавала можливість вирвати перемогу і продовжити шлях до п'єдесталу пошани. Єрмалаєв, Бойко готується. В цій зустрічі перемогу одержав. Звісно, річ, додавали сил і своєчасні тренерські підказки. Тим більше, що справжні наставники не залишають своїх вихованців сам на сам з суперником. Для кожного спортсмена дуже важлива і глядацька підтримка.
вона також додає сил і надихає на перемогу. Тим більше, якщо серед болівальників твоя улюблена тваринка, яка не щуток знає, як воно там, на татамі. Мабуть, на тренуваннях цей песик постійний гість. Можливо, є сенс започаткувати борцівські двобої для собак? Перша частина міжнародного турніру, присвяченого миру, завершилась перервою на обід і нетривалим відпочинком. А який відпочинок на природі без з'єднання з цією самою природою? І знову морське узбережжя заповнили учасники та гості цих унікальних змагань. Більшість дзюдоїстів, наставників та суддів після відпочинку знаходились у доброму гуморі. Юнаки та дівчата повернулись на татамі з новими силами і з величезним бажанням продовжити переможну ходу. З кожним успішним поєдинком медаль найвищої проби ставала все ближче. Іноді перемоги виборювались ціною власного здоров'я. І тоді лише професійні дії спортивного лікаря рятували спортсменів від серйозних неприємностей. Майже всі фаворити змагань свій високий рівень доводили красивими технічними китками і надійними захисними діями. Було помітно неозброєним оком, що, перебуваючи в ролі головних діючих осіб турніру, вони здобували величезне задоволення. А чи може бути інакше, якщо їх оточувала дружня, майже сімейна атмосфера? У такій турнірній аурі і програвати не так вже й сумно. Адже всіх, і переможців, і переможених, зала вітала дуже тепло. Взагалі, спортивні баталії на татамі так захоплювали самих спортсменів та їх болівальників, що вони не помічали, як швидко спливав час. Збірна Снігурівщини, у складі якої виступало 77 спортсменів, заздалегідь вважалась головним претендентом на командну першість. І в особистому заліку вихованці Сергія Зіньковського на правах господарів поступати своїм суперникам просто не мали права. Більшість з них є багаторазовими переможцями і призерами різноманітних всеукраїнських та міжнародних турнірів. Найкращі ж атлети Снігурівської школи бойових мистецтв мають у своєму активі нагороди чемпіонатів Європи та світу. І цього разу сталося, як гадалося. Господарі змагань на татамі Коблево в різних вікових та вагових категоріях вибороли 17 золотих, 10 срібних та 20 бронзових нагород. Богдана, ти завоювала золоту нагороду? Так. Чи тяжко це тобі було зробити, чи ні? Ні. Скільки виграла з двобоїв? 5. Я багато тренувалась на тренувках, пыталась делать то, что у меня не получается, пыталась вырабатывать у себя как бы эти броски, пыталась сделать что-то новое. И у меня это получилось. Сколько ты провела схваток, прежде чем завоевать золотую медаль? 4 встречи. Все выиграла? Да. Самое сложное, помнишь? Да. Фінал був, самий складний фінал, виграла на останніх минутах. А хто була суперниця? Вона була суджена українська, не пам'ятаю, як її фамілія і ім'я. Вона була доволі старша мене, да, вона була сильна і більш старша мене була. Время. Как на турнире тебе это удалось победить? Сколько ты провела схваток? 2 схватки.
замечание белому. За ними готовится Кутузов. Ира, ты постоянно выигрываешь турниры, все абсолютно, и в некоторых турнирах занимаешь по несколько первых мест. Сегодня тоже ты завоевала первое место. Скажи, пожалуйста, как это тебе удалось, легко ли тебе удалось, и каковы твои планы на будущие турниры? Ну, мне это все не легко удалось, потому что вот как бы, ну, девочки были гораздо, ну, сильнее, но мне как-то получилось выиграть их. А сколько ты вообще провела схваток на пути к золоту? Провела 3 или 4 встречи. Все выиграла? Да. Понятно. А самую сложную помнишь? Да. Давай немножко вспомни эти моменты. Как ты выиграла? За счет какого приема? Ну, я выиграла за счет бедро влево. Так, и это тебе дало возможность завоевать первое место? Да. Ну, вообще, я так видел, что ты с легкостью одолевала всех своих соперниц, почти всех соперниц. Но в любом случае, впереди предстоят тоже соревнования. И, естественно, какие твои планы на ближайшие турниры? Я хочу ближайшие турниры выиграть, а еще поехать на чемпионат Европы, мира и выиграть там эти соревнования. Серед суперників снігурівських спортсменів доволі помітними були дзюдоїсти збірної Молдови, яка веде підготовку до серйозних міжнародних стартів, зокрема чемпіонату Європи. Я хочу сказати, що на цьому турнірі участвує дуже багато спортсменов. Очень хорошо организованный турнир. Не без того, что с участием заслуженного тренера Украины господина Сергея Григорьевича Зинковского. Мы часто приезжаем на разные турниры, но этот турнир для меня самого, это очень, мое мнение, это очень хорошо организованный турнир, где есть и море, где есть и дискотеки, где дети имеют возможность подружиться и продолжать эту дружбу дальше по интернетам, по письмам. Хочу сказать, что наша команда в труппе 23 спортсмена приехали вчера. У нас есть на сегодняшний день один финалист. Мы еще посмотрим, как он отборется. И одно третье место. Підсумки загальнокомандного заліку довели, що Сергій Зіньковський та його вихованці не мають собі рівних. Борцівська дружина Снігурівщини вибрала головний трофей турніру, вписавши таким чином ще одну сторінку у славетну спортивну історію рідного району. Кожні змагання завершуються чиєюсь перемогою, чиєюсь поразкою. Як ви оцінюєте виступ своїх вихованців, які завжди на таких турнірах виборюють найбільше перших, других і третіх місць? Ну, саме масова команда. У нас зі Снігирюки сюди приїхало 77 дітей. Діти прекрасно борються, хороше показують результати. Я дуже доволен своєю командою. В общем, хорошая борьба и такая, знаете, мне все здесь нравится. В зв'язку з тим, що ми знаємо ситуацію, яка склалася в Криму, от сьогодні я запрошував би всіх бувших країн СНГ приймати участь, наші українські команди всіх областей. Запрошуємо, приїжджайте до нас, от, ви отримаєте масу задоволення. Тут ви проведете свої турніри, от, відпочинете біля моря, побачите наші чисті. Ну, можливо, не в такій мірі, як би хотілося, але ми будемо йти до того, щоб покращити інфраструктуру. От. І, будь ласка, звертайтеся до нас, ми з задоволенням будемо приймати вас. От. Всі бази сьогодні налаштовані, і багато із них, дивлячись на те, що отакі спортивні
події будуть відбуватися у нас, на нашому узбережжі, вони теж будуть трохи перепрофілювати свої бази, для того, щоб у них були і тенісні корти, от, і площадки для гри в бадмінтон, щоб можна було грати не тільки проводити такі заходи, а і більш другі спортивні ігри. Наостанок треба зазначити, що сьогодні не було переможених. Перше, турнір відбувся. Друге, він прийшов на найвищому рівні. Третє, всі, хто весь цей час перебував чи то на татамі, чи то поза ними, здобули безліч позитивних емоцій. Четверте, всі вони, як українці, так і представники Молдови, вже стали єдиною родиною. І це дуже важливо. Ну і п'яте. Перший міжнародний турнір миру з боротьби з дзюдо обов'язково матиме продовження.